Від сьогодні черги на житомирських СТО сягають декількох десятків метрів. Перший сніг та морози змусили водіїв перевзути свої автівки якомога швидше. Кажуть, така процедура є обов'язковою. Время прийшло, сезон. Сніжок вчора перший випав, морозець, можна переобутися на літню на зиму. Це безпечність і не тільки в свого автомобіля, але й автомобілі інших учасників движення, і також і пішоходів, і всіх людей. Денис працює у великій компанії, автопарк якої становить більше 25 машин. Каже, з першим похолоданням завжди замінюють гуму на всіх авто, адже в першу чергу це питання безпеки. Зима на носі, холода, температурні режими не відповідають нормам літніх шин, і це, по-перше, безпека, власне, і водіїв. Цьогоріч вартість зимового шиномонтажу зросла приблизно на 30%. Коштуватиме така послуга до 1000 гривень. Однак все залежить від діаметру та профілю коліс. Якщо 13-й радіус у нас коштує зараз 460 гривень, весною це було 360 гривень. Саме великий радіус 22-й – це 900 гривень сьогодні у нас коштує. Тобто на сьогодні це від 460 до 900 гривень комплексний шиномонтаж. Головним критерієм для сезонної зміни шин є температура повітря. Оптимальною для заміни літньої гуми на зимову є температура на рівні 5 градусів тепла. Сезонність вважається літом, це коли температура в день піднімається вище 10 градусів. На зимові шини потрібно переходити, коли максимальна температура в день не піднімається більше 10 градусів. Це вже вважається оптимальним для експлуатації зимових шин. Така сезонна заміна шин, запевняють правоохоронці, значно впливає на ситуацію на дорозі. В першу чергу зимова гума покращує гальмівний шлях та полегшує керування автівкою. Така гума не, як я вже сказав, не втрачає еластичність, не дубіє, і таким чином за допомогою такої гуми не втрачаються ті важливі особливості, як гальмівний шлях, як керованість авто. Більш того, зимова гума, як правило, має спеціалізований такий малюнок протектора, який додатково допомагає саме під час зимового періоду, і додатково має особливості, які допомагають авто саме бути більш керованими і під час наявності снігового покриву або льоду. Перевзування з літньої гуми на зимову не вважається обов'язковим. Законодавством відповідальність за їзду на несезонних шинах не передбачено. Однак нині поліція ініціює звернення, щоб врегулювати це питання. Ми думаємо, що у нас також це має бути врегульовано, адже це також питання безпеки. Попередньо пропонується період з 1 листопада до 1 квітня, який є обов'язковим. Це той період, який, як правило, застосовується в зарубіжних країнах. Таку ініціативу правоохоронців водії підтримують. Кажуть, перевзування автомобіля вже давно має бути обов'язковим. Я вважаю, що це дуже необхідна річ. Якщо люди у нас, може, не завжди читають договір автоцивілки, який вони отримують, договір каско, який вони отримують, там дуже часто страхові компанії прописують такий пункт. Якщо завчасно не перевзулися на зимові шини, страхова компанія в таких випадках не компенсує нічого. Я підтримую цю ініціативу, тому що, ну, скажімо, не всі дотримуються цього, тому, скоріше за все, це буде так правильно. Катерина Волкова, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.